Співробітники Служби безпеки України спільно з прокуратурою та слідчими поліції викрили на систематичних хабарах одного з керівників Чернівецького міського управління Державної міграційної служби. Оперативники встановили, що посадовець вимагав гроші від чернівчан за пришвидшення виготовлення біометричних закордонних паспортів. Співробітники СБУ задокументували факт отримання чиновником майже 10 тисяч гривень хабара за видачу поза чергою 13 біометричних паспортів. Правоохоронці затримали зловмисника на робочому місці під час одержання чергової частини неправомірної вигоди у розмірі 5600 гривень. У межах відкритого кримінального провадження фігуранту справи оголошено про підозру у скоєнні злочину.